Кілька діб і прорив на десятки кілометрів вглиб тимчасово окупованої території. Найкращі сподівання, які мали усі українці, а надто мешканці Харківщини, справдилося. ЗСУ ідуть у контрнаступ не лише на Херсонщині, про яку багато говорили останні місяці, але й у інших частинах України. Про перший звіт Генштабу, максимально живі враження наших захисників із зайнятих позицій, а ще про неочікуваний та знаковий візит держсекретаря США Ентоні Блінкена. Дивіться хроніку подій 197-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Доброго вечора. А взагалі ранок. Наколотили мужчинки за. Після 2 діб інформаційної тиші від Генштабу маємо перший публічний звіт щодо боїв на Харківщині. Офіційні заяви лише підтверджують скиглення російських пропагандистів. Адже, як кажуть самі армійці, Передавайте нашим, що ми їбачимо. і роблять це так, що підручники із військової історії час переписувати вже сьогодні. Адже якщо після появи у соцмережах відео зі звільнених містечок можна було говорити про повернення кількох населених пунктів довкола Балаклії, то нині в Генштабі кажуть про справді блискавичний прорив на десятки кілометрів у глиб тимчасово окупованої території. З початку тижня Збройні сили України у взаємодії з підрозділами Національної гвардії і іншими силовими структурами ведуть активні дії на визначених напрямках. На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів. І поки у повернутих під контроль України містечках та селах тривають фільтраційні заходи, у мережі дедалі більше відео та світлин з українськими прапорами, а ще й з захопленою трофейною технікою. За ВДВ. ВДВ бежала вчера быстрее, чем Усейн Болт. Ну вы посмотрите, на пи***ком БТРе Ту-134 и написано «Курение убивает». Блять, пацаны, вас не курение убивает, мы вас убиваем. І в цьому ЗСУ знову ставлять рекорди. За минулу добу в категорію «хороших русських» перейшли ще 640 окупантів. Знищено 15 танків, 37 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 5 реактивних систем залпового вогню, 3 системи протиповітряної оборони ворога, одиниця спецтехніки та 24 одиниці автомобільної техніки. Підбито 2 літаки, 2 гвинтокрили та 4 безпілотники. Генштаб пояснює, таке зростання втрат ворога також пов'язане з ефективною роботою партизанів, які щодня надають дані для більш успішного наведення вогню та знищення загарбників. У Генштабі також кажуть, що на Волинському, Житомирському та Київському напрямках не виявлено наступальних формувань ворога. Але поплічники Росії в Білорусі почали військові навчання поблизу Бреста. За легендою, планують тиждень відпрацьовувати, цитата, звільнення тимчасово захоплених ворогом територій. У Генштабі стверджують, що ризиків наступу з білоруського боку не бачать. А в Міністерстві внутрішніх справ натомість на Житомирщині, Рівненщині та Волині почали свої тактико-спеціальні навчання під назвою «Північний буревій-2022». Задіяли усі силові структури. Крім Харківщини, ЗСУ також просунулися на Слов'янському та Краматорському напрямках. Тривають бої на Херсонщині. Як заявляють у Генштабі, на низці напрямків українські захисники просунулися від 2 до кількох десятків кілометрів. На Харківщині та Південнобузькому напрямках загалом уже звільнили 700 квадратних кілометрів української території. А як зникають російські танки десь на гарячому півдні, демонструють наші армійці. Так, подъехал, стоит на околице, флаг, непонятно какой, стреляет. Сейчас же уедет оттуда. Стоит. Да. Горит.
На тлі успішного контрнаступу та оборонного засідання в німецькому Рамштайні у Києва власний сюрприз. Із неанонсованим візитом до столиці вже вдруге від початку вторгнення завітав держсекретар США Ентоні Блінкен. Мав розмови з колегами в МЗС, був у шпиталі, де лікуються постраждалі від російської агресії українські діти. А ще познайомився з найвідомішим собакою-сапером у світі – псом-патроном. Але найголовніші розмови на Банковій. Блінкен розповів Зеленському, що Білий дім повідомив Конгрес США про намір направити $2,2 мільярди на укріплення безпеки України та країн-союзниць у Європі. Mr. President, we know this is a pivotal moment. More than 6 months into Russia's war of aggression. Пане президенте, ми знаємо, що це ключовий момент. Уже понад 6 місяців агресивної війни Росії проти України, і нині триває ваш ефективний контрнаступ. Це, звичайно, результат неймовірної хоробрості та стійкості українців. Ми бачимо це щодня на полі бою, і ми дуже раді, що змогли підтримати ваші зусилля та продовжуватимемо це робити. Це дуже важливі сигнали, що Сполучені Штати Америки з нами. Для нас це гарантія того, що ми можемо повернути наші території і наші землі. І я вам ще раз вдячний за цей приїзд. А інколи Україна вдячна не лише західним партнерам, а й навіть окупантам. Та лише в тому разі, коли, тікаючи з позицій, вони залишають нашим бійцям потрібні подарунки. Ось тут заїхали, коротше, а орки оставили кучу прибамбасів, просто кучу. Єбіть по нам, да? Єбіть, блядь. Та ми вас будемо єбати, дивись, сука, оце все буде летіти до тебе, до хати, сука, тварь. За Україну, будемо рвати, поняв? Олексій Пасак, 5 канал.